Видання віршів з війни кримськотатарською мовою – це є символ солідарності з кримськотатарським народом, символ підтримки народу, який наразі переживає окупацію. Вірші – це, так би мовити, з дозволу сказати, побічний продукт війни. На війні головне було воювати. Воювати, оскільки я мав честь бути заступником командира добровольчого батальйону, це дбати про те, щоб мої хлопці залишилися живі і неушкоджені, а ворог, перепрошую, здихав. Солдатом я працюю 1,5 року, а письменником я працюю 25 років. Але писати прозу на передовій, навіть в окопі, немає жодної можливості, тому що проза потребує часу. Проза потребує того, щоб робити чернетки, чорновики, редагувати тощо. А тут щось абсолютно, якісь несподівані тексти, які мають в собі новелістичну суть, тому що нічого не треба видумувати, події відбуваються само собою. І мені треба було просто цю подію розказати і вчасно поставити крапку, і дати певне енергетичне спрямування, обрати якусь певну форму. Це перший наклад книжки, приблизно 500 примірників. Книжка видавалася коштом видавництва Ярославі Увал. 400 примірників ми маємо намір ближчим часом передати в Україну.